Напевно, немає людини, яка б не розбила за своє життя жодного термометра. Та чи знаєте ви, куди мають потрапляти використані термометри? Йдемо дізнаватись до санепідстанції. Вообще санэпидслужба, Днепропетровская санэпидстанция областная, в частности, не имеет в перечне услуг, которые она предоставляет, такой услуги, как прием, утилизация ртутных термометров, ртутных приборов, которые содержат в своем составе ртуть. Такой у нас услуги нет. Есть специализированные пункты приема таких приборов, ну, в тому числі і ртутних термометрів, і в Україні, і в місті. Та зламаний термометр – не найстрашніший забруднювач навколишнього середовища. Виявляється, використані пальчикові батарейки, акумулятори, мобільні телефони та фотоапарати теж не можна викидати у звичайний смітник. Причина – небезпечні токсичні речовини, що містяться у них. Все це – і батарейки, і підзарядні устройства, і акумулятори для фотоапаратів, для підзарядних устройств, для комп'ютерів, батареї, акумулятори – все це ні в коєму випадку не можна вибрасувати в бытовий мусор. Але куди здавати небезпечне сміття? Взагалі-то варіанти є. Економічні лампи, наприклад, можна повертати у магазин. Значить, безусловно, на всіх упаковках, на которых продаются лампочки, есть значки о том, что в их стоимость входит утилизация. И по правилам, европейским правилам, которые, к сожалению, пока у нас еще не внедрены, человек имеет право и обязан не выбрасывать вышедшую из употребления, перегоревшую лампы, экономичные, вот энергосберегающие, а принести ее в магазин, сдать, купить новую лампу с минусом той цену, которая входит в старая лампа, которая будет утилизироваться. Вот такой порядок. Подобну практику уже распочав один из местных магазинов. В европейских странах утилизация батареек регулируется на законодательном уровне. К сожалению, в Украине на данный момент эта ситуация не урегулирована. А мы решили начать с себя, сделали такую акцию, разместили в наших магазинах специальные контейнеры по утилизации батареек. Ми приймаємо любі битові батарейки, акумулятори. Як проблему сміття вирішують на міському рівні, ми пішли дізнаватись до управління охорони навколишнього природного середовища. В плані у нас строительство вообще такого своєобразного технопарка для утилізації цілого ряду відходів, там різної класності, в тому числі і вредних, там, починаючи от масел, резини, ламп, ну, целый ряд таких вещей, которые тоже будут утилизироваться в этом районе. И мы в следующем году, я надеюсь, начнем строительство мусороперерабатывающего комплекса. Будівництво муниципального полигона уже завершили, тож надія на створення сміттєпереробного комплексу є. Позиция городских властей и моего управления экологии: мусор не должен сжигаться, он должен перерабатываться. Определена технология переработки, мы будем где-то перерабатывать 95%. Анна-Ліза Меліченко, Володимир Позняк, Олександр Вернігоров, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.